Шановні народні депутати, промисловці, підприємці, роботодавці, експерти. Вітаю вас на парламентському круглому столі «Купуй українське, плати українцям», який присвячений одноіменному законопроекту, який ініційований нами з Олегом Валерійовичем Ляшком і підтриманий народними депутатами з усіх фракцій і груп без виключення. Всього в нас 31 співавтор цієї стратегічно важливої державницької ініціативи. Я хочу наголосити, що це не пересічний законопроект, і саме тому сьогодні ми маємо такий високий рівень представництва українських виробників у Верховній Раді України. Це системний, фундаментальний і сміливий законопроект. І це важлива складова промислового пакету реформ, який необхідний для того, щоб перезапустити українську економіку і отримати 10% економічного зростання замість тих 1-2%, які ми маємо сьогодні. Але сьогодні ми будемо говорити з вами не про інші важливі складові промислового пакету реформ, такі як індустріальні парки, експортно-кредитне агентство, безкоштовне приєднання до мереж. Ми дуже вдячні вам за їх підтримку і просування. Сьогодні 2 години в прямому ефірі парламентського телеканалу «Рада» ми будемо говорити з вами про те, як зробити, щоб державні закупівлі в Україні запрацювали на українську промисловість, на українську економіку, а українська економіка запрацювала на кожного громадянина України. Я прошу, покажіть, будь ласка, цей графік. Ви можете побачити на екрані, що річна сума державних закупівель в Україні близько 275 мільярдів гривень. Це шалена цифра. Це 12% ВВП країни. І незважаючи на те, що постачальники на тендерах 99% – це українські компанії і лише менше 1% – іноземні, то насправді імпортна складова продукції, які постачаються через державні закупівлі, за експертними оцінками 38%. Вдумайтесь в цю цифру. Це понад 100 мільярдів гривень. Це експертні оцінки. На жаль, я змушений констатувати, що у відповідь на моє депутатське звернення до Міністерства економіки перший віце-прем'єр-міністр економіки надав відповідь, якою офіційно визнав, я процитую, інформація щодо загальної суми коштів, витрачених через процедури публічних закупівель на закупівлю товарів, вироблених в Україні та товарів, вироблених за кордоном, в Мінекономрозвитку відсутня. Я думаю, що це дуже поганий знак, і саме тому і я, як голова комітету промполітики підприємництва і заступник лідера радикальної партії, звернувся до прем'єр-міністра України щодо проведення інвентаризації державних закупівель в Україні на предмет розміру імпортної складової і оцінки потенціалу імпортозаміщення за товарними групами. І це дуже важлива ініціатива, яку, сподіваюся, найближчим часом ми реалізуємо. Що це означає для промисловості економіки? По суті, купуючи за кордоном за кошти платників податків, те, що ми або виробляємо самі, або здатні виробляти, ми даруємо за кордон робочі місця, ми даруємо експортну виручку, ми даруємо податки, тобто добробут. Собі ж залишаємо чергові борги Міжнародного валютного фонду, чергові зобов'язання, бідність масового населення, яка, на жаль, в нас існує на сьогодні. Тому законопроект 7206 якраз спрямований на те, щоб змінити докорінно цю економічну модель. Покажіть, будь ласка, наступний слайд. Насправді, практика, коли тендери проводяться виключно за одним критерієм – ціна, в Європі майже відсутня. Подивіться на цю статистику. В деяких країнах закупівлі за ціною, наприклад, у Франції і у Великобританії, складають менше, ніж 10% публічних закупівель. В таких країнах, як, наприклад, Німеччина, там лише кожна друга закупівля є за ціною. Там діє багатофакторна модель. От насправді, що ми пропонуємо через «Купуй українське, плати українцям» – це запровадження багатофакторної моделі при державних закупівлях, за якою враховуватись на тендері для спеціалізованих предметів закупівлі буде не тільки ціна, а буде обов'язково враховуватися і місцева складова. Таким чином цей законопроект надасть природну перевагу тим виробникам, які використовують українську працю, сировину, енергію, матеріали, кредити і так далі. Через розрахунок рівня локалізації, по суті справи, ми встановимо перевагу для тих, хто використовує українське. І таким чином змусимо в природній економічний спосіб, жодним чином не через будь-які заборони, а економічними важелями зробити так, щоб державні закупівлі за наші з вами кошти платників податків працювали на українську економіку, а не на іноземні економіки, щоб потім ми там не побиралися, не ходили за кредитами. Четвертий слайд, будь ласка, наступний.
Забігаючи наперед, я наголошу, що та модель, яку ми пропонуємо, вона відповідає не лише міжнародному торговельному праву і міжнародним зобов'язанням України, адже ми підпадаємо під ті виключення в угоді Світової організації торгівлі і угоді про асоціацію з Європейським Союзом, які там є. Вона також відповідає кращій світовій практиці. Подивіться на американське законодавство про федеральні закупівлі, яке працює з 1933 року, так званий акт, закон «Купуй американське». Так от на сьогодні там є в цьому американському законодавстві найбільш економічно успішної розвинутої країни світу норму, яка обмежує державні закупівлі у тих виробництвах, у яких немає 50% рівня локалізації, раз. І два, встановлює цінову перевагу для національного виробника, тобто американського, до 12%, якщо мова йде про закупівлі у малого бізнесу. Тобто, уявіть собі, ми з Олегом Ляшком, з нашими однодумцями, пропонуємо цінову перевагу в Україні до 25%, бо ми вважаємо, що це абсолютно виправдано в умовах, коли відбувається військова агресія проти України і коли ми потерпаємо від критичного і довгострокового негативного торгівельного балансу. Ну і нарешті, завершуючи своє вступне слово, я хочу звернути вашу увагу. Ми будемо про це сьогодні говорити більш розлого, але це дуже важливо. Це які ефекти несе «Купуй українське, плати українцям» для економіки в цілому. Для економіки в цілому, за оцінкою експертів, це ще плюс 1% мінімум зростання ВВП. Уявіть собі, якщо сьогодні прогноз ВВП, нещодавно президент про це виступав у Верховній Раді, прогноз 1,7% зростання на рік, про що ми кажемо, такими темпами ми крокуємо на узбіччя європейської цивілізації. Плюс 1% ВВП дасть цей закон. Більш того, про індустріальні парки закон, про експортно-кредитне агентство, про безкоштовне приєднання до мереж, це кожен з цих законопроєктів ще це плюс 1-2% до зростання ВВП. От таким чином ми можемо вийти на якісно іншу економічну траєкторію. Крім того, ви бачите, що скорочення безробіття майже піввідсоткових пунктів, а це дуже важливо, бо навіть Федеральна резервна система США, Центробанк США опікується в тому числі подоланням безробіття. А ми хочемо на кредитах МВФ кудись в'їхати в світле майбутнє чи в європейський рівень добробуту. Це нереально. І нарешті останнє, але не менш значуще, це суттєве скорочення дефіциту торгівельного балансу, який в нас сьогодні існує. Бо коли мінус 7 мільярдів торгівельний баланс в країні, його неможливо перекрити жодними черпачками, знаєте, кредитів Міжнародного валютного фонду. Треба перезапускати економічну модель. І цей законопроект стратегічно важливий для того, щоб це зробити.